Всім привіт! З вами школа на карантині. Знову 8 клас, архітектура. Я буду малювати на крафтовій папері. Будемо малювати архітектуру таку простеньку, так як часто кажуть, що тим нині, все тяжко. Я кажу, нич не тяжко, нічого важкого нема. Просто повторюйте за мною. Добре, бачите, я малюю ручкою, тобто такий в мене фломастер без цього. Так, і показую. Так, яке високе, яке довге, дивимося, аналізуємо. Це буде висока динамічна така композиція. Просто тяну вниз, бачите, вниз. Тут у мене буде лінія горизонту. Асфальт, не лінія горизонту, а просто асфальт. Дуже гарно я вам підбірочку зробила в Пінтересті, зайдіть подивіться. Там є дуже цікаві малюночки, і все з ручкою, і не обов'язково, щоб все було намальовано під лінієчку. Так, це буде у нас вища точка, подивіться, вище цієї. Добре? Я дивлюся в камеру, мені важко, а вам важко, тому що в мене нема поруч. І я не можу вам підсказати і подивитися, але ви можете сфотографувати, відправити мені на відео, це в YouTube, Viber. Рада буду вам допомогти, або просто в коментарях закиньте, що у вас вийшло. Якщо у вас вийшло погано, то я буду досконалювати свої знання. Ні, не знання, а знання вчити вас дистанційно. Добре. Тепер ми малюємо просто такий старенький домик, будиночок, да? Дивіться, яку лінію, цю лінію так косо зробила, да? Про архітектуру майбутнього я робила урок, і коли я його наріжу і підготую для вас цікавим, то буде для вас цікаво, буду розказувати там довго, нудно, майже цілий урок. Так, далі. Що я роблю? Дивіться, яку лінію тягла. Я прижала і тягну вниз. Я не роблю її отак. Це я говорю для тих, хто ходить в художню школу і навчився малювати, в кого багато часу, да? І малює переривчастими такими лініями. Так, десь тут у нас буде посерединці віконечко велике, давайте покажемо. Спочатку з чого відштовхуємося? Відштовхуємося від великих форм і дивимося, чи в то місце я поставила, чи не в то, чи так, чи не так. Ой, не дуже мені зручно. Камера мішає, тому мало передвину. Так, показуємо, де в нас буде, яка буде велика арка і широка. Ось така буде, так? Я так вирішила. Потім показуємо вниз, щось важкоє. Нічого важкого нема. Потім у нас будуть тут сходи. І я легенько покажу, як вони йдуть. І тут вже трошечки відступила. От так давайте зробимо сходку. І покажемо, що тут у нас буде такий, як балкончик, да? Потім, о, як я високо зробила, да? Ну, не біда. Потім покажу дверці, які будуть високі, арочку, так, вниз, угу. Тут ось так, я там трошечки спартачила, нічого, ми все виправимо. Довге динамічне віконечко, тут у нього підвіконник, так, тут, ой, криво, не біда, показуємо, що там такі сходки, да? Потім вниз іде.
спокійне, ви не бачите. І камера мені не дуже зручно малювати, а ще й говорити. Розказувати вам казочки. Так, давайте, тут під вікном теж. Теж віконечко. Давайте покажемо, яке воно широке, яке. Так, тут у нас балкончик. Тут іще один балкончик буде виступати. Дивимося, звідки ця лінія йде. Так. Потім тут у нас перила на наших сходах. Тут рівно. Сюди вниз іде. Дивимося, щоб ця лінія була паралельна тій. Бачите? Одна паралельна іншій. От. Так. Показую, де перило закінчується. Так, завіточок такий. Тут чому обаяння, шарм і красота цієї всієї майбутньої композиції? В тому, що малюємо сходи. В тому, що воно оздоблено, задекоровано гарно, да? А не там, чи рівну лінію я намалювала, чи нерівну. Так, далі. Тут вниз, просто рівно. Тут ділимо сходи, дивимося, щоб вони були приблизно величина. Так, тепер показуємо, що тут у нас камінь. Воно вийде забавно за рахунок того, що ми камінчики промалюємо. Так, чекайте. Ой, незручно. Лампа світить. Так, далі. Все для вас, мої дорогі. Так, далі покажемо, що тут у нас є боковина наших сходів. Тут квіточка. Можемо намалювати спочатку лінію, а потім вниз і вниз, да? Потім ще одну лінію. Так, так. І квіточка. Що ще ми не зробили таке? Із, тут у нас від сходів тінь. І ми одразу можемо її заштрихувати. Так. Тут глибина нашої арки під'їзда. Тут теж сходи. Один, два, три. Так. Далі. Давайте намалюємо спочатку такі вертикальні, а потім їх на дверях. Видно? Чи не видно? Так. Віконечко має бути. Тут світильничок, да? Лампадка. Віконечко в нас паралельно двері. Бачите, я тут легенько намалюю собі. Покажу, яке струнке. Де воно починається? Від середини двері, да? Так. Покажу товщину. Треба зробити раму. Бачите, я просто вертикальні лінії дві зробила з розривом, а потім хрестик там. Можна. Зробимо тінь,
для того, щоб вже потрошечки придати, полюбити наш малюнок, да? Мало промалюємо, мало продеталізуємо і будемо вже радуватися, що в нас щось виходить гарне. Так, тут я теж уплотняю. Да. Тут ще щось буде темне, не знаю, якась там тінь і ще щось стоїть. Давайте заштрихуємо. Дивіться, як я штрихую. Я пальцем. Бачите, мій палець або рука. От палець. Бачите? Я не рукою. Бо якщо рукою, то будуть такі криві лінії. Попробуйте, потренуйтеся. Все, заганяю все в тінь. Я все кажу, що коли я ходила в школу, у нас в гімназії нас дозволяли на уроках малювати. І чесно, мені навіть набагато легше сприймати інформацію, коли я просто малюю і не дивлюся на людину, а чую її. Да, от то теж, як говорять, що в кого яка півкуля мозку більше розвинута, то так і може. От у нас так, ми так натренувалися і нам було набагато легше. Так, камінчики, давайте тут дрібненькі зробимо. Комусь то важко, але все можна привикнути. Мені здається, що скоро я навіть буду малювати і говорити, і ще відслідковувати думки. Це вже я говорила, а тут я маю ще продовжувати, тут я закінчила, а потім переключатися на, якби, на то, щоб пояснити. Зараз мені ще важко тримати зв'язок між тим, щоб щось вам розказати, чимось вас повеселити, щоб не було нудно. Музичку я не включаю. Так. Під цими під сходами тінь робимо. Бачите, воно потихеньку промальовується і стає таке цікавіше, правда? Є такі конфетки. Далі малюємо віконечко. І що хочу сказати? Коли я малюю пряму лінію, я просто придавила і тягну руку вниз. Дивіться, як в мене пальчик стоїть. Коли внизу, я його отак, я його не держу отак, я держу отак, і туди виходить, що в мене все рівно. Коли мені треба горизонтально, я теж опираюся на палець і тягну горизонтальну лінію. Нема тяжко, а не треба так як ви малюєте. Просто взяли, раз, два. Коли вам треба великий круг малювати, або півкруг, ви берете і от зараз близько в мене, я можу малий півкруг. Якщо мені треба більше, я от, да? Це як циркуль рука. От якщо я опираюся на палець, то як циркуль. Добре. Хто в мене вчиться, тот уже знає, а хто не знає, то вперед із пісні. Там нема нічого важкого. Просто треба трошечки перестроїтися, нажміть на паузу і потренуйтеся десь там на якомусь чорновичкові. Так, тут я теж роблю темніше. Що ми маємо зробити? Тут якісь будуть квіточки, тому я одразу покажу, що тут якась рослинність. І ще знизу її так. Як я роблю так, такі, як якісь такі. І підштрихую. Так. Малюємо раму. Так. І давайте поділимо на три. Один, два. Один, два. Бачите? І тепер буду тягнути вниз, вниз. Тепер ділю
на один, два, три паралельно. І тут так продовжуємо. Показуємо, що день на дворі. Раз день, значить, вікна темні. Вночі, коли вікна світяться, значить, вони жовті, навколо у нас темнота, да? З куточка штрихую. Ще до квіточок доходимо. От такий от старовинний домик у нас виходить, такий етнічний. Да? Такий, як у дворах у нас, у латуричному дворі десь є, да? В старих містах наших, в Мукачеві, в Ужгороді, в двориках такі. Так, малюємо ці перила. Так, по кожній по одній кладемо. І сюди, бачите, ближче до краю. А ну як у нас перила йдуть? Може, звісно, сходи і великуваті відносно цих перил, але все одно воно таке вийде казкове, забавне. Показуємо глибину там двері. Так. Теж саджаємо в тінь. Тому що в арці там тінь, да? А тут ще сильніше. Так, уже цікавіше, правда? Тут цю сторону теж нам треба поставити в тінь. Може візьмете якийсь там товстіший олівець. У мене нема, ми ще на карантині. У нас ще маршрутки не ходять. В Мукачево особо не поїдеш, а якщо з чоловіком іти, то там на цілий день я буду в місті, поки в нього робота не закінчиться. Не можу собі дозволити залишити дітей. Малюємо тим, чим маємо. І що, чого маємо. До речі, дякуємо цьому, як називається, вибачте, Укргазбанк 2020. Це календарчик, на якому дуже гарно малювати. От. Так що, може, і у вас є. Може, сходіть в Укргазбанк, скажіть, що ви малюєте. Так. І розробите їм дизайн наступного цього календаря на наступний рік. Так. Показуємо ці жалюзі. Ну, такі дворові у Франції такі є, да? Віконечко. Воно, от тим воно і прикольно, що лінії такі живі, вони не є під лінійку, як у архітектора, да? Вони такі графічні, забавні. Добре. Тут нам, давайте вертикальними лініями зробимо дах. Причому тут густіше, а далі буде ніжніше. І зробимо
Тут у мене широко вийшло. Якщо у вас широко вийшло, давайте зробимо ще віконечко. Ой. Глибину показуємо. Тут теж треба зробити вікно. Давайте квадратик такий динамічний, вузенький зробимо. Посадили. Так, тут маленьке віконечко таке для голубів. Да? Покажемо тінь. Франції такі камінні дома. Такі високі, цікаві. Так. Тут теж глибину покажемо. Промальовуєшся? Тут нам щось ще не вистачає, правда? А там нам не вистачає віконечка, такого квадратненького. Між цими двома балкончиками, да? Так, давайте зробимо віконечко. Тут тінь обов'язково падаючи під віконниками. Давайте під всіми цими зробимо. Так, тут те, що тримає. Тут збоку іще покажемо. Давайте покажемо, що тут, чим воно і прикольно, що тут від цього вікна йде. Виступ і да, білизна така, як у цих всіх дворах висить. Сорочка така. Давайте прищепочки зробимо. Так. Я думала, що спочатку, що то якісь флажки, а потім придивилася, що то речі. Так, давайте десь там покажемо, що не лише вулиця. Научу вас малювати ялиночки, як я малюю. Дивіться, я малюю просто вісь, да, верхню, нижчу. І потім може би, звісно, треба і тустіший фломастер. Головне, щоб була така гарна викухана вершиночка. Дивіться, як я кладу. Я не прямо кладу, а я, бачите, як стрілочка в мене вийшла. Да? Давайте ближче поставлю. І потім тут раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Другий раз вам потім, може, акварелью покажу. Або зараз показати. І спортиться весь наш цей. Хіба що, скільки то вже ми малюємо? О, 24 хвилини. То, напевно, вже на слідуючий раз. На слідуючий раз, тому що ще давайте тут доробимо тінь падаючу. Тому що 24 хвилини загружатися відео буде немало. Довго. Я хочу лягати спати вчасно.
а не сидіти, поки воно загрузиться. Зроблю вам другу частинку, окей? Все, дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал і будете знати, будете завжди в курсі справ. З вами була Тимея, завжди з задоволенням вдосконалююся для вас. Дякую вам за увагу, дякую, що вже підписалися на мій канал. До зустрічі!